Останніми днями багато всеукраїнських ЗМІ повідомляють про масові бійки молоді. Рух ПВК «Редан», на превеликий жаль, шириться Україною. У Черкасах поки масово ПВК «Редан» не були помічені, однак місцеві підлітки вже збираються, щоб розбиратися з ними. Вони записали відповідне відео. ПВК «Редан», готовтесь, аси! У самого ж ПВК з'явилися місцеві соцмережі, де збирають підлітків, пишуть черкаські журналісти. Національна поліція Черкаської області вже затримала адміністратора такого телеграм-каналу. Ним виявився 13-річний підліток із Черкас. Телеграм-канал наразі заблоковано. За словами хлопця, канал він створив для того, щоб стати популярним, і використав назву нового молодіжного руху. Є адміністратор телеграм-каналу ЧВК «Редан» Черкаси. Я создав його з метою, щоб набрати популярність і зробити хайп над цим. Чи шкодуєш ти про вчинення? Да. Що ти порадиш тим учням, тим хлопцям, які заважають також створити подібний телеграм-канал? Не рекомендую. Зараз із хлопцем та його батьками спілкуються ювенальні поліцейські. Черкаські правоохоронці продовжують відслідковувати ситуацію, попереджають працівники Національної поліції і просять батьків провести роз'яснювальну роботу зі своїми дітьми. Для довідки, цей рух шириться із Росії. Підлітки відрощують волосся, яке фарбують у чорний колір, носять одяг із зображенням павука. Вони копіюють героя аніме Hunter x Hunter. Підлітки, які називають себе неформалами, збираються у великі ватаги по кілька десятків осіб і нападають на офників, кежуалів. Цими словами вони називають інший тип підлітків, переважно короткострижених і у спортивному одязі, які агресивно ставляться до усіляких неформалів.